Так. Скажіть, будь ласка, те, що ми час від часу бачимо, як росіяни вивозять зерно з окупованого півдня, чи відомо, що це за зерно взагалі? Його купують, чи його просто відбирають в аграріїв? І скільки може бути цього зерна, якого вивезли? На сьогодні, на жаль, нам відомі факти фактично крадіжок зернових культур з тимчасово окупованих областей, а саме Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської. З інформації наявної стану на сьогодні, обсяги відповідного зерна, яке фізично вкрадено і вивезено на території Російської Федерації, Ордло чи Криму, становить близько 400 тисяч тонн. Угу. Так само ми бачимо, що овочі, фрукти вивозять, ну більше овочі з Херсонщини, Запоріжжя. Чи відомо щось по цьому? Можливо, аграрії там зверталися, щось розповідали? Спілкуючись з аграріями півдня України, тимчасово окупованих територій, фіксуємо їхню небажання і відмову співпраці з окупантами. І як результати, наслідком у багатьох випадках є фізична, фактично, крадіжка, в тому числі овочевої групи. Там є рання овочева група, борщовий набір, який вирощується історично в цьому регіоні, з метою подальшої реалізації на територіях Криму або Російської Федерації. Яка дійсно мета цих крадіжок? Це просто там збагачення, не знаю, вирішення якихось проблем Криму, чи це ще створення такого дефіциту на наших територіях, зумисне створення? Як гадаєте? Окупанти керуються виключно такою варварською окупаційною логікою. Вона включає одночасно два моменти. Це однозначно економічне збагачення, тобто вони забирають фізичну продукцію, яка має цінність. І другий момент, враховуючи, що є блокада завезення гуманітарної допомоги на ці території, це також створює дуже напружену ситуацію з точки зору забезпечення продовольством українців, які там залишилися, з перспективами навіть можливості в певних регіонах в майбутньому, якщо така практика буде продовжуватися, ризиків певного створення голоду. Тому тут, як мінімум, є дві чисто окупаційні тактики – це вкрасти і максимально нашкодити, незважаючи на можливі фізичні навіть наслідки населенню, яке там залишається, яке є корінним. Деякі аграрії ще повідомляли про те, що заводи повністю захоплюють, там ледь не націоналізовують. Чи відомі вам такі випадки і скільки таких можливо? Окупанти звертаються з вимогою перереєстровувати підприємства, в тому числі харчової галузі, за законодавством Російської Федерації на цих територіях. Власники, керівники відмовляються в цьому. Погрози вже звучать, що якщо це не відбудеться, що буде фізичне, знову ж, рейдерство або націоналізація. Наразі відомі факти, що були погрози і звернення щодо перереєстрації, на які отримались відмови. Фактів фактичної націоналізації поки що невідомо. Скажіть, будь ласка, що робити от цим підприємцям, яких відбирають там їхні збіжжя, не знаю, куди звертатися, як фіксувати це, чи можливо буде якесь там звернення загальне від України щодо цих збитків теж, чи може якось в ООН можна звертатися, щоб вони, можливо, зупинили це мародерство? Якась є розроблена схема, можливо, урядом? Україна постійно комунікує з міжнародними партнерами. Офіс Генерального прокурора фіксує всі випадки мародерства, крадіжок, знищення. Ця вся інформація буде документована, використовуватися для отримання відповідних компенсацій. Фактично, безпосередньо аграріям, підприємцям треба при першій можливості документувати і цю інформацію надсилати, в тому числі електронним засобом комунікації, в Нацполіцію, Офіс Генерального прокурора.
Скажіть, будь ласка, напередодні ще на вашому сайті було оприлюднено такий план забезпечення країни продовольством. Там йшлося, зокрема, про те, що уряд буде закуповувати якісь продовольчі набори для соціально незахищених верств населення. Чи можете трошки розтлумачити, коли це може бути, для кого саме, чи є вже якісь деталі, чи це поки що тільки затверджений план? З початку війни, фактично з початку березня, уряд розпочав фінансування формування так званих продовольчих наборів. В ці набори входять базові продукти довгострокового зберігання: борошно, макарони, крупи, цукор, олія, консерви, згущенка і консерви м'ясні. Відповідні набори формуються вже весь цей період, вже декілька сотень тисяч таких наборів розданих, перш за все жителям території, які звільнені з тимчасової окупації або які на межі з тимчасовою окупацією. Також ці набори ми готові поставляти в рамках гуманітарних коридорів і на тимчасово окуповану територію, але поки що окупанти це не погоджують. Тому ця практика розпочата з березня, вона далі продовжується. Ціль взагалі сформувати близько 7-8 мільйонів відповідних продовольчих наборів для підтримки соціально захищених українців. Тобто це вимушених переселенців здебільшого, так? Я так розумію. Так, основна цільова аудиторія – це ті люди, які втратили житло, яких немає засобів для існування, перш за все, вимушені переселенці. Скажіть, будь ласка, там ще йшлося про те, що, можливо, надаватиметься підтримка виробникам харчової промисловості. Про що саме йдеться? Оскільки для формування цих продовольчих наборів перш за все закуповується вітчизняна продукція, тому ця програма виконує одночасно дві цілі. Вона і допомагає надати продукцію соціально захищеним верствам населення і стимулює виробництво, підтримку харчових продуктів всередині країни. Тобто тут не йдеться про якісь, можливо, додаткові кредити, чи позики, чи ці дотації, так? Це просто про те, що це держзамовлення, так? Фактично ця програма формує держзамовлення на виробництво харчових продуктів в Україні. Ще уточню щодо скасування Євросоюзом мит та квот, яке планується. Наскільки це потужна підтримка для нашого аграрного сектору? Хто з експортерів може виграти найбільше, якщо все ж таки ухвалять це рішення? Чи може зрости експорт, можливо? Скасування бар'єрів по доступу української аграрної продукції на ринок Європейського Союзу однозначно вплинуло позитивно на експорт. Ми маємо досвід того, що обмеження було експорту через лімітовані квоти. Перш за все, в таких напрямках з доданою вартістю ми були обмежені і зараз буде вільний доступ як соки, яблучний концентрат, томатна паста, мед, м'ясо птиці, яйця, молочна продукція, крупи. Це все продукція з доданою вартістю, продукція, яка може значно більше вироблятися в Україні. Тому ми очікуємо з формалізацією цього рішення значне зростання експорту відповідної продукції в країни ЄС. А наскільки серйозними були бар'єри і мита на цю продукцію? Мита були, обмеження були досить суттєвими. Зазвичай поза квотою мито могло становити навіть до 100%, тобто вдвічі більше ставала би продукція. І квоти, наприклад, тому ж самому меду ми вибирали буквально за 2 тижні, перші 2 тижні січня. Тому це було суттєве обмеження, яке не дозволяло активно нарощувати експорт нашої переробної аграрної продукції на ринки ЄС. Скажіть, яка зараз ситуація з експортом? Чи є вже дані, можливо, за квітень? Чи почали, чи відновлюють експорт нашого зерна, аграрної продукції? І куди саме? Я так розумію, зараз чи не єдиним таким торговельним партнером є Євросоюз якраз, так? Основні коридори транспортні експорту української аграрної продукції йдуть через країни Східної Європи, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина. Ринками кінцевими є як країни Європейського Союзу, так і інші країни Близького Сходу, Північної Африки, Південно-Східної Азії. Просто логістика відбувається через порти Європейського Союзу.
В цілому ми бачимо, що поступово вдається збільшувати обсяги експорту, і станом на квітень вдалося досягнути цифру близько 1 мільйона тонн експорту сільськогосподарської продукції. Це, а скільки очікувалось, скажімо, і наскільки це більше, ніж у березні було, якщо можете, для порівняння? Станом на квітень експорт збільшився порівняно з березнем близько в 3 рази, то суттєво зросло, і будемо продовжувати його нарощувати. До початку війни Україна експортувала в один місяць 4-5 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції. Тому ці обсяги ще менше, ніж довоєнні, але є суттєвий прогрес порівняно з березнем, і він, очікуємо, в травні ще зросте. Тобто логістика вже потрохи налагоджується, так? І завдяки цьому зростає. Це є нові логістичні маршрути, їх треба було всім звикнути, переналаштувати, знайти відповідні засоби, зерновози, бронювання терміналів, інші логістичні моменти, але те, що втричі в квітні вже більше, ніж в березні, є підтвердженням, що вона переналаштовується на нові реалії і постійно зростає. Ясно. Дякую вам дуже. Дякую за коментар. Гарного дня. До побачення.